До 31 зросла кількість загиблих внаслідок лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. І ще понад 200 зникли безвісти. Пожежі не вщухають 5-й день поспіль. Їх уже назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Вогонь охопив майже 45 гектарів лісу на півночі та понад 30 гектарів на півдні штату. Полум'ям знищено містечко Парадайз. Там майже 7 тисяч будівель вигоріли вщент. До гасіння пожежі залучили понад 4 тисячі вогнеборців. Утім, поки що вдалося локалізувати лише чверть території, охопленої вогнем. Ми вже евакуювали майже 150 тисяч осіб по всьому штату. З них чимало тих, хто через пожежу втратив усе, що мав. Є також певна кількість людей, які зникли безвісти. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, щоб ідентифікувати їх. Ці пожежі – нова природна аномальність. І, на жаль, усі ці феномени – потеплішання, посуха – лише посилюватимуться. Ці аномальні явища триватимуть щонайменше наступні 10-15 років.